Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým, som v kapitole čísla 1. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Mňa tiež. Mani tež. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 8 років. 8 років. 6 студентів. 6 студентів. Мені теж. Мені теж. Віктор. Віктор. То є правдоподобне при представленні. Теж ма теж Віктор. Тобі 5 років. Маєш 5 років? Jeden rok. Один рік. Два роки. Два роки. Шість років. Шість років. Тобі шість років. Маєш шість років. Маєш сім років. Тобі сім років. Три роки, вісім років. Три роки. Осем років. П'ять років. П'ять років. Скільки там студентів? Колко є там студентів? Маєш 6 років? Тобі 6 років. Колко маєш років? Скільки тобі років? Перфектно.